11 лютого на календарях. Традиційно ці порі в ефірі. Інформаційний випуск новин до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Упродовж випуску ви дізнаєтесь про таке. Президентський форум. Звіт гаранта. Розбійний напад. Триматимуть під вартою. За або проти встановлення вітряків. Ситуація із безробіттям. Проблемні питання. Солодка зустріч. Конференція пасічників. Новий хід. Презентація кліпу. У столичному палаці спорту відбувся форум «Відкритий діалог». Приїхали активісти з усієї країни. Виступив і президент. Петро Порошенко відзвітував за минулий рік та розповів про плани на майбутнє. Детальніше про зустріч в наступному сюжеті. 9 лютого у Палаці спорту в рамках Всеукраїнського суспільного форуму «Відкритий діалог» відбувся виступ Петра Порошенка. Серед тих, хто взяв участь у форумі – Віктор Бронюк та гурт «Тік», акторка Ірма Вітовська, герой України Ада Роговцева, режисер Ахтем Сейтеблаєв та поет – герой України Дмитро Павличко. Два роки тому я і мої колеги долучилися до відстоювання квот на україномовний продукт на телебаченні. Я хочу подякувати всім депутатам, які розробляли цей законопроект. Я хочу подякувати всім депутатам, які проголосували за цей законопроект. І я хочу подякувати президенту за те, що він підписав цей законопроект. Отут Вадим виступав, хлопчик, солдатик. Їх багато таких хлопчиків. Він захищений уже зараз, бо армія стала іншою. Я хочу нагадати слова одного братського народу, який багато сторіч виборював свою батьківщину і кожного разу при зустрічі казав: наступного разу в Єрусалім. Як Кремле, як кримський татарин, хочу всім нам побажати наступного року в Бахчисараї. Тому що Крим – це Україна. Слава Україні! На зустрічі виступив і уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко. Для мене, як учасника бойових дій, особливо важливо, хто завтра буде нашим головнокомандуючим. Тому що я бачив нашу армію 2014 року, як вона розвивалася. Я знаю, яка вона сьогодні. Петро Порошенко прозвітував про 5 років своєї каденції. Найголовнішим досягненням чинний президент вважає зміцнення фундаменту українського народу – армію, мову та віру. Створити армію ми створювали. Не було раніше. Звільняли території. Нарешті забезпечували єдність країни. Боролися і перемогли в боротьбі за незалежну церкву. Розпочав зустріч глава держави із повідомлення про подію, яка окреслила стратегічну перспективу українців на десятиліття вперед. За цю ініціативу президента у Верховній Раді проголосували 344 депутати. І відтепер курс України на повномасштабне членство в Європейському Союзі та НАТО закріплений в Конституції України і має силу не просто закону, а основного закону. Петро Порошенко каже, важливо розвивати економіку та рівень життя в Україні. Особливу увагу варто звернути на 5 напрямків. Агропромисловий комплекс, IT-індустрія, машинобудування, індустріалізація, логістика, туризм. В останні роки спостерігається і ріст агропромислового потенціалу країни. Минулого року Україна зібрала понад 70 мільйонів тонн зерна. Це абсолютний рекорд. Нині ми стабільно входимо до 10 найбільших світових виробників зерна, чого раніше не було, і до трійки найпотужніших його світових експортерів. Ішлося і про модернізацію української транспортної інфраструктури, зокрема розвивається ринок авіаперевезень та лоукостерів. Минулого року ми вперше за роки незалежної України відкрили Бескідський тунель, який найбільший інфраструктурний проект. І сьогодні більше 60% експортного напрямку залізницею буде йти саме через цей тунель. Аеропорт Бориспіль минулого року, 18-го, прийняв майже 13 мільйонів пасажирів. Цього ніколи не було. Вражаючий прогрес демонструє аеропорт Львова.
Нова злітна смуга будується в Одесі, в Дніпрі. Що важливо, зараз Україна вже позбулася газової залежності від Росії. Ми не маємо купувати газ в Росії. Ми взагалі не маємо купувати імпортного газу. Нам має вистачити газу українського. І я пишаюся, що під моїм президентством за останні 5 років Україна нарешті спригнула з газової голки Кремля, корупційної і дуже обтяжливої для українського бюджету, української економіки. Наголосив Петро Порошенко і на тому, що важливо розвивати туризм, який є колосальним ринком заробітку для малого та середнього бізнесу. Євробачення 2017 року. Фінал Ліги чемпіонів в Києві. Показали, що Україна навіть в умовах російської агресії може бути гідним господарем спортивних чи культурних подій високого міжнародного рівня. Під час форуму обговорили і перспективи та напрямки розвитку країни. Закарпаття затвердило в Кабміні перелік автошляхів області місцевого значення, які будуть ремонтувати за кошти дорожнього фонду. Для цього області передбачили 270 мільйонів гривень. Які дороги першочергово ремонтуватимуть та коли в матеріалі «Моїх колах»? Цього року коштом державного фонду ремонтуватимуть і дороги місцевого значення. Кабмін виділив на ці потреби 270 мільйонів гривень. Торік на ремонт доріг місцевого значення виділили 423 мільйони гривень. З цієї суми майже 50%, це 218 мільйонів, були з державного фонду. Окрім того, до цієї суми також планують залучити кошти місцевих бюджетів, першочергово з бюджету області. Відбір проєктів не відбувся, тому ми не можемо сказати, скільки буде включено. І є ще субвенція на соціально-економічний розвиток територій. Це, простіше кажучи, ті гроші, які вибивають для Закарпаття народні депутати. Це хто кому вдасться вибити, то з цих грошей частину за бажанням народних депутатів можна дати на ремонт доріг. На автодороги державного значення, це ті, що на балансі «Укравтодор», уряд передбачив 577 мільйонів гривень. Цього року їх так само будуть ремонтувати, адже комісія визнала дороги такими, що можуть призвести до надзвичайних ситуацій. Найбільший головний біль – це дороги не місцевого значення, а державного значення. От Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір, Долина-Хуст – всього 21 дорога. То вони фінансуються теж із державного бюджету. Ремонт планують розпочати, як тільки дозволять погодні умови. Мукачівщина стане оновленою та сучасною. Таку заяву зробив тимчасово виконуючий обов'язки голови Мукачівської РДА Ілля Токар. Повернувшись до керівництва районом, він не збирається сидіти, склавши руки. За декілька тижнів вже буде ось 100 днів, як Ілля Токар керує Мукачівщиною. На сьогоднішній день в управлінні економіки Мукачівської РДА знаходиться 5 проєктів, щодо яких вже розроблена відповідна документація. Це перш за все будівництво та реконструкція шкіл із загальною кошторисною вартістю у 100-110 мільйонів гривень. Йдеться про школу на 500 дітей Кольчинської селищної ради, школи на 250 дітей та дитсадку Обабської сільради, реконструкція школи в Дерцені та інші. Також чимало майбутніх планів є стосовно ремонту доріг та різних соціальних програм, яких багато в районі, в тому числі і створення нових робочих місць та робота з підприємцями, аби вони були соціально відповідальними. Більше в інтерв'ю на сайті mstudio.net.ua. В Україні нарахували 335 мільйонерів за попередній місяць. Всі вони задекларували доходи понад мільйон гривень, отримані в 2018 році. Податкові зобов'язання з ПДФО визначено у розмірі 27,5 мільйонів гривень. Військового збору – понад 3 мільйони гривень, йдеться в повідомленні. У ДФС зазначають, що протягом січня поточного року громадяни подали більше ніж 22 тисячі декларацій про майновий стан і доходи, отримані в 2018 році. Це на 13% або на 2,5 тисячі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Співробітники Служби безпеки України попередили в Закарпатській області контрабандне переміщення культурних цінностей з однієї країни ЄС на територію нашої держави. Оперативники спецслужби встановили, що місцевий житель намагався незаконно переправити антикварні вироби через державний кордон. На пункті пропуску Ужгород правоохоронці виявили серед особистих речей зловмисника понад 30 ювелірних прикрас, які, за попередніми висновками, належать до 19 та початку 20-х століть. Вилучені предмети направили на експертизу.
Румун намагався перетнути кордон на Закарпатті, запакувавши колеса Мерседеса сигаретами. Під час проведення спільного прикордонного митного огляду транспортного засобу з'ясувалося, що три ходові колеса автівки заповнені сигаретами, загальна кількість яких склала 722 пачки. Сигарети в іноземця вилучили встановленим порядком та оцінили майже у 27 тисяч гривень. Також правопорушник позбувся і своєї автівки, сума якої склала 46 тисяч гривень. По гарячих слідах поліцейські затримали чотирьох зловмисників, яких підозрюють у вчиненні розбійного нападу на Іршавщині. Там, на території АЗС у селі Білки, погрожуючи зброєю, четверо чоловіків заволоділи двома вантажними автомобілями марки «Зіл», завантаженими деревиною, а також грошовими коштами, які належали працівнику станції. Суд вже обрав чоловікам міру запобіжного заходу. Детальніше розкажуть мої колеги. Четверо озброєних молодиків напали на підприємця. На АЗС в селі Білки, погрожуючи зброєю, змусили чоловіка відігнати дві вантажівки, завантажені деревиною, на територію колишнього колгоспу. Машини зачинили в ангарі, а у водіїв відібрали 400 гривень. За гарячими слідами правоохоронці затримали зловмисників. Вже за кілька годин працівники управління карного розшуку, а та спільно із колегами обласного управління карного розшуку, бійцями спецпідрозділу ТОР та групою реагування патрульної поліції встановили особи підозрюваних та затримали у порядку статті 208 КПК України чотирьох фігурантів справи. Це 30-річний житель села Арданово, 31-річний житель села Дашковиця, а також 29- та 35-річні жителі села Білки Іршавського району. Один із фігурантів справи раніше судимий, ще двоє перебувають під слідством за скоєння злочинів. Усі четверо належать до одного з громадських об'єднань області. Геннадій Москаль запевнив, це представники громадської організації ДОСТА. Злочинці встановлені і затримані. Це четверо мешканців Іршавщини, в тому числі лідер районної громадської організації ДОСТА. Членство у громадських чи будь-яких інших організаціях не може бути виправданням для скоєння злочинів чи індульгенцією від криміналу. У липні 2015 року область уже мала кривавий прецедент, коли безкарність озброєних злочинців, котрі прикривалися патріотичними гаслами, закінчилася стріляниною, людськими жертвами і судовим вироком за тероризм, незаконне поводження зі зброєю, умисне знищення чужого майна тощо. Ще раз такого ми не допустимо. Та така заява Геннадія Москаля обурила членів організації, адже зі слів їх керівника жоден із затриманих відношення до громадської організації не має. Так от заявляю, ДОСТА Закарпаття не робило ніякий напад на Іршавщині, ніякий очільник осередку ДОСТА Іршава не закритий. Це Мочарко Юрко, чудовий спортсмен, молодий хлопець, перспективна людина, яка допомагає владі. Вже в неділю Іршавський суд обирав міру запобіжного заходу з приводу затриманих. Варто додати, один із затриманих – Петро Гурзов, учасник АТО, відомий за позивним «Варшава». Сторона захисту клопотала, бійця під варту не брати. Має відзнаку президента України, має орден Богдана Хмельницького третього ступеня, який дається за особливі заслуги і за заборону збирання територіальної цілості України. Що обрати запобіжний захід підзахисному, це буде просто несправедливо. І я рахую необ'єктивно. Тому що він має на утриманні малолітніх дітей, має місце роботи, має знаки від держави. Ось як коментує ситуацію сам підсудний. Я нормально, адекватна людина, яка повністю орієнтується в пространстві, яка оцінює, сміло оцінює і нормально, задовільно оцінює ситуацію, яка може скластися. Я не міг і не мав права погрожувати людині, яка взагалі не орієнтувалася навіть, де вона знаходилася в той час. Після кількохгодинного засідання суд постановив усім чотирьом фігурантам злочину міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб до 11 квітня включно, без можливості внесення застави. Поліцейські кажуть, працюють згідно закону, реагують на повідомлення про злочини незалежно від політичної приналежності фігурантів. Позиція поліції принципова. Кожен, хто переступив межу закону, має понести відповідне покарання. Далі інформація про ще одну подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час» 11 лютого.
5,5 тисяч доларів за життя. Генпрокуратура оголосила підозру ймовірному замовнику вбивства активістки Катерини Гандзюк. За словами Юрія Луценка, особливо жорстокий злочин спланував і замовив особисто голова Херсонської облради Владислав Мангер. Він же передав 5600 доларів організаторам – Левіну і Павловському. Вони, в свою чергу, заплатили іншим особам. Прослідкували маршрути Катерини Гандзюк і, зрештою, організували вбивство. Саме ці прізвища, як ймовірних вбивць, активістки раніше називали її рідні та друзі. Усі вони були, на думку Катерини, замішані в темній справі з умисним підпалом лісу, який потім розпродався. Тепер на Мангера чекає суд, що обиратиме запобіжний захід. Підозрюваний вже поспілкувався із ЗМІ та запевнив, від правосуддя не ховатиметься. Свою провину заперечує. Від чиновника вже відхрестилися однопартійці по Батьківщині. Днями його позбавили партійного квитка. На виконання злочинного замовлення Мангера та за попередньою змовою з Левіним, Павловським та іншими на цей момент не встановленими досудовими розслідуваними особами Торбін, Грабчук, Горбунов, Васянович, Вишневський, діючи за попередньою змовою, організували та вчинили напад, обливши Катерину Гандзюк сірчаною кислотою з метою умисного протиправного заподіяння її смерті способом, що заподіє особливих фізичних страждань. На сьогоднішній день мені не відомо жодного повідомлення про причетність, наприклад, Гордєєва до злочину щодо Гандзюка. Ні одного факту, показу слідству не надано. Щодо пана Рещука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу. Юрій Луценко закликав усіх, кому відомі додаткові відомості у справі Гандзюк, повідомляти про них правоохоронцям, оскільки, за словами генпрокурора, поки вдалося встановити не всю мережу причетних до розправи над активісткою. Розрізати верхній шар покриття причепа, потрапити у вантажівку і виїхати за кордон. Мукачівські патрульні затримали імовірних нелегалів. Інспектори на вулиці автомобілістів побачили на даху вантажного автомобіля двох осіб. Транспортний засіб водій залишив на стоянці однієї із АЗС. Після розмови з патрульними чоловіки спустилися з даху авто. У ході з'ясування обставин виявилося, що ці чоловіки є іноземцями, які перебувають на території України незаконно. На дах вантажівки вони вилізли, оскільки мали намір потрапити всередину причепа і таким чином хотіли дістатися до Угорщини. Після спілкування з водієм авто той зазначив, що він не знав про наміри іноземців, як і не знав їх самих. Подальші обставини справи встановлюють слідчі. На дорозі державного значення Перечин-Свалява СУВ пошкодив частину узбіччя та асфальтного покриття. Сталося це в неділю 10 лютого. Річка Турія, яка піднялася через танення снігу, підмила берег і спричинила невеликий сув між селами Порошково і Турія-Поляна Перечинського району. Необхідності в обмеженні проїзду транспорту не було. На місці працювали ремонтні бригади для укріплення берега та усунення пошкоджень. Дорога Перечин-Свалява має статус територіальної, належить до доріг державного значення і перебуває на балансі Служби автомобільних доріг України. У Свалявському селі Березники відбулися громадські слухання щодо будівництва вітряків на боржавських полонинах. Місцеві обурені. Кажуть, про слухання, які в селі проводили 2 роки тому, більшість місцевих навіть не чули. А саме тоді і було прийнято рішення підтримати проект будівництва вітроелектростанцій, за який проголосували лише 24 людини. Які ж рішення громада прийняла зараз у сюжеті моїх колег? Хоч питання зведення вітрових електростанцій на боржавських полонинах в межах Березниківської сільської ради в селі піднімають вже не вперше, багато хто з місцевих каже, про таке вперше чують. А дізнались, що будівництво вже повинно ось-ось розпочатись лише тиждень тому. Для багатьох стало новиною, що у червні 2017-го вже були проведені громадські слухання, на яких проект, запропонований забудовниками, підтримали аж 24 людини. Це і викликало найбільше обурення тутешніх. У протоколі за 7.06.17 року пише, що скіл села. Скіл обговорення, а тобі його громадського руками, не скіл села. Люди не мали бути запрошені, як сьогодні. Люди кажуть, тоді підтримали проект сільські депутати, а землю дозволили здати в оренду під будівництво вітряків, не погодивши це з громадою. Треба було думати, який то депутат того виборчого округу, та ти мав казати, що ми розглядали питання вітряків. Тим, що не
і рішили всякий шаг, то будьте далі. Місцеві кажуть, лише під час слухань, що відбулись в селі вже 30 січня 2019 року, вони вперше ознайомились з реальними масштабами будівництва та потенційним впливом будівництва і експлуатації ВЕС на довкілля, зокрема ґрунти і водні ресурси. Від незалежних експертів дізнались про низьку якість звіту про вплив на довкілля і недостатність у ньому даних для формулювання висновку. Всі пишуть, що не вплинуть на ягоди, але я не знав, чи вплинуть, чи не вплинуть. Бо він і він не дає гарантії. Може, не вплинуть, а воно потім вплинуть. Найбільше турбує людей вплив будівництва на дикоростучі яфини, з яких фактично і живе більшість місцевих. Щоб установити один люфяк, потрібно 28 метрів пробурить. Далі. Один вітряк вага 400 кілограм. Треба його встановити на тій висоті. Треба його туди довести. Треба там зробити дорогу. 38 метрів треба для того, аби ті лопати привезти у полонину. 115 тонн арматури треба залити бетону. Бетон буде заливатися 9 метрів. І ви кажете, який вплив на яфини? Які там яфини будуть рости? На день, коли є урожай яфин, наша челядь приблизно лише 200 тисяч приносила в село. Зробити з того надходження в бюджет. Непокоїть жителів села і питання забруднення води. Адже гірські потічки наповнюють криниці жителів усіх прилеглих сіл. Там бульдозер, як наш, не рити, там треба буде міняти площадку. Площадка не буде мінімум 50 та 50. Тепер ще на ній треба зробити довкола, де буде кран стояти, де буде ескаватор стояти. Ото вже треба розрити. Тож жителі села вирішили звернутися до голови Закарпатської ОДА з проханням визнати результати громадських слухань щодо обговорення детального плану території за межами сіл Березники, Дусино, Неліпино та Тибава Свалявського району Закарпатської області з метою оформлення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій для розміщення вітрової електростанції з необхідною інфраструктурою 7 червня 2017 року такими, що не можуть бути взяті до уваги у зв'язку з відсутністю належного інформування громадськості, у результаті чого вони не відображають волевиявлення більшої частини жителів села Березники. Також просять ініціювати скасування договорів оренди земельних ділянок та рішень про зміну цільового призначення земельних ділянок, виділених під будівництво вітрових електростанцій. Список прошу. І це не я писав, це кажеться розписав. То такий список буде йти. І все, що проти до надання землі під в оренду. Вже у вівторок в селі відбудеться позачергове сесійне засідання сільської ради, на якому планують відмінити попереднє, на думку місцевих, незаконне рішення, прийняте у 2017 році, та вирішити, як далі будуть відстоювати свої полонини. 7961 людина звернулася за минулий тиждень до лікарів Закарпаття із ознаками грипу. Це на 320 випадків менше, ніж за попередній тиждень. Наразі епідемічний поріг все ще перевищено на 16%. Карантин зменшив кількість хворих серед дітей, але кількість хворих дорослих навпаки зросла. Наразі найбільше хворих у Мукачівському та Виноградівському районах – 70% захворілих, а дорослих – у місті Мукачеві та Перечинському районі – більше 50% звернень. Епідемічні пороги перевищені у Воловецькому, Тячівському, Міжгірському, Іршавському, Ужгородському, Великоберезнянському, Виноградівському районах, а також в місті Ужгород. В Мукачеві дітям, які не отримали планову вакцинацію, заборонять відвідувати навчальні заклади. Таке рішення планують втілити з наступного тижня. Наразі управління освіти, молоді та спорту та відділ охорони здоров'я міськвиконкому розроблятимуть відповідні рішення. Все через ускладнення епідемситуації із захворюваності на кір. Рішенням пропонується заборонити відвідувати школи, дитячі садки, заклади позашкільної освіти. Мистецькі школи дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно із календарем щеплень, в тому числі проти кору. Допускатимуть до закладів лише вихованців, яких буде в наявності довідка закладу охорони здоров'я про отримання профілактичних щеплень. Батькам невакцинованих дітей рекомендують звертатися до лікарів. У вересні минулого року Міністерство охорони здоров'я та Міністерство освіти оприлюднило спільний лист керівникам органам місцевої влади щодо напруженої епідемічної ситуації, в якому йдеться про діючі норми закону, якими передбачено, що невакциновані діти не можуть відвідувати школи та дитячі садки.
Українці, які надають репетиторські послуги, мають задекларувати свої доходи до 1 травня цього року. Представники Державної фіскальної служби повідомили, що якщо викладач-репетитор не є фізичною особою-підприємцем, але постійно надає репетиторські послуги, то він зобов'язаний подати податкову декларацію за поточний рік і сплатити податок. Декларацію необхідно подати за місцем податкової реєстрації. Доходи від репетиторства оподатковуватимуться за ставкою 18%. Зокрема, з вказаних доходів вираховуватиметься військовий збір за ставкою 1,5%. В центрі зайнятості запровадили інститут кар'єрного радника – нову форму підбору кадрів роботодавцями на засадах рекрутингу. Працюють і над розвитком сервісів з надання послуг. Однак наразі питання безробіття в області актуальне. І чи допоможе таке осучаснення справитися із цією проблемою, Мар'яна Мартин знає. Не можете знайти роботу? Тоді вам до кар'єрного радника. Знайти ж такого можна буде вже цьогоріч у центрах зайнятості, як і інший спектр послуг. Майже нема вже такого питання, що от дають тобі направлення, як колись безробітний ходив, йому били печатку, що він потрібний чи не потрібний. На сьогодні все це система працює в онлайн-сервіс. Також запроваджена нову форму підбору кадрів роботодавцям на засадах рекрутингу, а це індивідуальний підхід працівників до наданих вакансій. Цьогоріч намагатимуться втримати на батьківщині заробітчан. Кажуть, вакансій вистачає, а на деяких заводах області з досвідом працівники отримують зарплату не нижче, ніж за кордоном. І надалі йде різкий відток закарпатців на роботу за кордон. Рівень безробіття складає 10,1% пункта, по Україні він 9. Однак заробітчани не єдина проблема, що створює кадровий дефіцит. На ринку праці залишається професійно-кваліфікаційний дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили. Жителі надають перевагу вищій освіті, а от роботодавці шукають фахівців з професійно-технічною. Ми бачимо, ми вакансії всі не закрили, але які це вакансії? Це здебільшого 84% вакансій – це є вакансії робітничих професій. 77% наших краян, дітей, хочуть здобувати вищу освіту. У тому році така цифра була 81%. Тобто тенденція йде, я тому скажу, що, може, і повторюся, але у всіх наших сусідів все навпаки. Лиш кожен п'ятий, шостий здобуває вищу освіту. В центрі зайнятості осучаснюють роботу. На сьогодні завершено реорганізацію служби. Низка роботи залишається і на цей рік. Зосереджені ж на запровадженні нових та розвиток існуючих сервісів надання послуг, легалізації робочих місць та заробітної плати, підвищення результативності роботи. Ще дві парафії на Рахівщині приєдналися до Закарпатської єпархії Української православної церкви. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив єпископ Ужгородської Закарпатської православної церкви України Варсонофій. За словами єпископа, серед тих, хто приєднався, є Свято-Ілінська парафія СМТ Ясіня, яка вийшла із складу Хуйської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. За проголосувало 321, проти 15. Довго тут занадто людей трошки, і можна сказати, і в оману вводили. Ось, а тепер, Богу дякувати, люди прозрівають, люди в нас мудрі, і на Закарпатті в тому числі вони бачать, де є правда, де є істина, і відповідно приєднуються до своєї української вже рідної церкви. Парафія приєдналася не без бою, ось так назвемо це в лапках, але громада відстояла своє рішення. Ще одна релігійна Свято-Покровська громада з настоятелем Михайлом Ягнюком в СМТ Великий Бичків приєдналася до Закарпатської єпархії Української православної церкви. За проголосувало 120 людей, проти – 7. В Ужгороді на конференцію зібралися бджолярі з різних куточків України, щоб обговорити стратегію збереження карпатської бджоли. Разом з тим ділилися спільним досвідом роботи та планами для розвитку галузі. Наскільки розвинено бджільництво та що треба вдосконалити, знає моя колега Тетяна Легеза. Володимир Дмитрук з Волині 20 років займається бджільництвом. Для цього покинув престижну роботу і зізнається, жодного разу про своє рішення не пошкодував. Чоловік займається виробництвом найрізноманітнішої медової продукції – від алкогольних напоїв, до речі, легально, з акцизними марками, і до косметики. Медові напої у вигляді такого сувенірчика, от маленькі пляшечки, бачите, такі презентативні. Тут у нас далі йдуть медові смаколики, горішки з медом залиті, там насіннячко медом залито. Це і корисно,
і смачно. І тут лікувальні препарати є. Косметика, яку можна їсти. Розумієте, якщо ви переплутали якусь оту з баночок і намастили не на личко, а на пряничок і з'їли, нічого страшного не відбудеться. Розповідає, що в Україні величезний потенціал для розвитку бджільництва. В основному пасічники орієнтуються на внутрішнього споживача. Разом з тим працюють і на експорт. Це країни Європи, а також Азії. Україна займає перше місце в Європі по виробництву меду. І перше місце в світі по виробництву меду. В Японії, наприклад, наші пасічники вже презентують мед з українським прапором, з українським брендом. Україна, як медова держава, починає потрошки відвоювати світові ринки в реалізації меду. Віталій Курта – пасічник з Мукачева. У досвіда і до пізнього вечора доглядає з сім'єю 310 вуликів, щоб зібрати та приготувати смачний та корисний медовий нектар. Єдиним побажанням залишається, зізнається, хочеться більшої підтримки від держави. Бджільництво – задоволення не з дешевих. Коли приходять до нас різні пасічники із Берегова, який окружаючий район біля Венгрії, проводиться там якийсь тендер. Підприємець або якась компанія, яка виграє цей тендер, вони закуповують певну кількість обладнання, яке їм необхідно, то держава їм повертає 50%. Щоб поділитися досвідом, обговорити проблеми та їх вирішення, бджолярі з різних куточків України зібралися на спільну конференцію. Адже говорити є що. Тут є питомники, плодорозплідники, величезні пасіки, які збирають гарні урожаї. А ще вони за рахунок кліматичних умов, куди весна приходить на 3 тижні, на місяць раніше, забезпечують всю Україну, Польщу, Румунію, прилеглі країни бджолопакетами, таким чином сприяючи розвитку бджільництва. Міні-паровоз, що 3 дні возив гостей Ужгорода, в Боздуський парк залишиться у місті. Міні-потяг, який дуже популярний як за кордоном, так і в деяких українських містах, привезли до обласного центру як експериментальний. За ці дні ним з'їздили тисячі ужгородців. Особливо радісні емоції поява залізничного локомотива на колесах викликала у діток, які разом із батьками прокаталися улюбленими набережними до Боздуського парку або назад. Яким маршрутом він їздитиме, вирішать незабаром. Є наміри використовувати його як екскурсійний. Залишатися собою, адже всі місця вже зайняті. З таким кредом представила свій кліп і пісню співачка Івана Рашко. Були на презентації і мої колеги, тож більше в наступному сюжеті. Справжня, талановита і надзвичайна. Саме так описує юну співачку і учасницю телепроєкту «Голос діти» Івану Решко, її перший викладач Ігор Білик. Нещодавно Іванна презентувала нову пісню і кліп з одноіменною назвою «Повені». Пісня і кліп – спільне творіння Іванни та столичного композитора, музиканта, саунд-продюсера Тимофія Решетько. Це відбувалось просто неймовірно. Дуже багато людей залишилось за кадром. На презентації Іванна привідкрила лаштунки і трохи розповіла про свою участь у конкурсі «Голос діти». Також поділилася з присутніми подробицями створення дебютної пісні. Це було якось так неочікувано. Я просто сиділа на уроці і до мене прийшло натхнення. І ось я вирішила записати текст, записала і так вийшла пісня. Залишатися собою у вирії життя шоу-бізнесу їй допомагають її друзі і близькі. Вони повсякчас її підтримують і в перемогах, і невдачах. Дуже непросто весь час бути на вершині. Навіть цей кліп – це вершина, але після цього кліпу не даєш життя. Вона співає душею. І ту пісню, яку ми сьогодні чули, це виважено. Тут кожне слово виважене. Тому що я бачила, коли вона цю пісню писала. Я бачила, якому вона була стані. Я бачила, що вона відчувала. Про плани на майбутнє юна Іванна говорить неохоче. Каже, що головна мета в житті – бути співачкою. А хочу, щоб мої пісні, вони достукались до сердечка кожної людини. І щоб, можливо, навіть текст пісні давав вихід людям з якоїсь ситуації. Привітати з дебютом і підтримати Іванку прийшло багато гостей та шанувальників її таланту. Таким повідомленням я завершую випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Вирубка дерев, судові справи, 11 державних вихідних, мало чи забагато. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!